13-річна Єлизавета Трановська-Сум – призерка України з боротьби самбо. Дівчина 6 років займалася цим видом спорту. Каже, 3 місяці посилено готувалась до змагань, проте в судочці програла. Тренер мені сказав, що я дуже добре боролась. Ну, якщо я б виграла, то було б ще краще. Наверно, десь не допрацювала. Потрібно більше займатися. Волинську область на змаганнях представляє 13-річна Ангеліна Нопрійчук. Дівчина 4 роки займалась боротьбою самбо. Коли почалась війна, ми півроку були на зборах в Румунії. І нас було там по 4, по 3 тренування в день. І ми кожен день займалися, крім в неділі. Я була колись на самбо на одних змаганнях. Я зовсім програла. Потім я зрозуміла всі свої помилки і зараз я стараюся виправитися. У поєдинку спортсменів з Дніпропетровської та Хмельницької областей виграв 16-річний Незар Куля з Хмельниччини. Хлопець каже, вже 9 років у цьому спорті. Ось цього чемпіонату почали дуже заздалегідь тренуватися. Приблизно за місяць почали бути більш інтенсивні тренування, більше бігали, більше всього робили. Кожного дня. Лише в неділю вихідний. В суботу зранку, а по канікулах по 2 тренування на день. 15-річний Сергій Павлюков займається самбо 6 років. Він тренується щодня. У сутичці програв. Я 2 перші виграв, 1 програв. Зараз будемо дивитись, якщо той, кому я програв, виходить до фіналу, то я буду боротися за 3 місце. Подобається. Робота з ногами, самбо гарне, з одностороннім захватом боротьба. Ну і я вважаю, що красивіше за інші види боротьби. У чемпіонаті бореться 250 спортсменів. Змагання відбуваються впродовж 2 днів, каже голова Всеукраїнської колегії суддів Анатолій Кантур. На наші змагання 2 килими. Розподілили ми суддів по килимам. І от борються і на першому, і на другому килимі, і дівчата, і хлопці. Ну от, якщо брати вагові категорії, на першому килимі борються одні вагові категорії, на другому килимі борються другі. І так проводять до, поки не проборються до бронзового призера. І в вечірній часті змагань будуть у нас сутички, ну, мабуть, теж буде на 2 коврах. На одному будуть дівчата боротися фінальні сутички, а на другому будуть боротися хлопці. Чемпіонат України самбо серед кадетів у Тернополі проводять вперше, каже головний суддя Віталій Гнатишин. За його словами, змагання є першим етапом відбору до національної збірної команди, яка буде відстоювати Україну на чемпіонаті Європи з боротьби самбо наступного року. Сьогодні бореться 4 вікових категорії дівчаток та 5 вагових категорій хлопців. Змагаються сильні вагові категорії наших важких хлопців. Це 88, це 71, це 64. Ось і дівчатка також, починаючи з легких вагів. Учасників в вагових категоріях достатньо багато, близько 27-30 чоловік. Ну, звичайно, трішки менше і більше. Досить вагома, сильна конкуренція. Спортсмени представлені 17 областями України. На жаль, не всі мають змогу на сьогоднішній день прийняти участь. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.